Чи не повторить Кордівський парк долю РЛП «Ялівщина», переживають громадські активісти. Вони завершили свою експертизу і зараз визначаються з тим, у якому форматі створити заповідну зону. Підготовчу зустріч провели з владцями міста і області. Давайте ми зараз опустимося на нашу міську землю, на наш виконком, на наших спеціалістів. І пусть вони нам цей детальний план розкажуть, покажуть. Все, как оно есть. То, что мы сейчас по Еловщине добиваемся, покажите нам правду. Вот давайте с этой правды мы начнем на Кордовке. И тогда у нас все с вами получится. Мы выясним, что там останется, що не останеться. Територія зеленої зони за різними підрахунками від 280 до 1000 гектарів. Втім, поки точної цифри не називають. Перевіряють приналежність кожної з ділянок. Детальний план розроблений на створення лісопарку. Поэтому это первый вариант створения лесопарка Кордовка. И другой вариант, это предложенный уже вами, это створення РЛП. Поки йде обговорення, визначаються між створенням регіонально-ландшафтного парку, заповідної зони чи лісопарком. У кожного з форматів свої переваги і недоліки за законодавством. Краєзнавці зазначають, що на території Кордівки є три археологічні об'єкти. Якщо це буде заказник або РЛП, це не буде обмеження туди заходити людям. Тобто, як і лісопаркова зона, так і зона ПЗФ, туди можна буде ходити людям. Але хочу наголосити на тому, що найбільш захищені землі будуть і природні ресурси, саме якщо це буде об'єкт природозаповідного фонду. Тобто заповідання – це йде як шлях захистити землі та природні ресурси. Визначитися з форматом Кордівської зеленої зони спробують у вересні на зустрічі громадських активістів з представниками міської ради. Та вже вирішили, що обслуговувати ці території буде КП «Зеленбуд».